Два снаряди, знайдені місцевими жителями, ліквідували піротехніки. Золоту та срібну нагороди привезли до Миколаєва каратисти. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Дванадцятого травня групою піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області знищено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Мінометну міну калібру 81 мм знайшла місцева жителька під час випасу худоби на відкритій території у селі Миколаївка Казанківського району, а у селі Новопавлівка Баштанського району під час проведення земляних робіт на території приватного домоволодіння чоловік знайшов гранату РГД-5. Всі боєприпаси знищено шляхом контрольованого підриву. Із двома нагородами з всеукраїнського дитячого чемпіонату повернулись миколаївські каратисти. Змагання відбувались у Львові. До них долучились представники 18 регіонів. Миколаївщину представляло 9 каратистів зі спортивного клубу «Ілля Муромець». Є перше золото з всеукраїнських змагань з кіокушинка і карате привіз Данило Шкорубський. Він переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дітей віком від 13 до 14 років. Мені дуже сподобалось, дуже гарний був чемпіонат. У Львові все гарно. Я влаштовуюся морально, що я можу, що переможу і все буде добре. Кирило Ануфрієв посів друге місце у ваговій категорії до 45 кілограмів. Ділиться враженнями. У мене емоції зараз і щасливі, і нещасливі, тому що друге місце – це добре, але я міг зайняти і перше місце. На останніх секундах він мене зачепив за шолом і за це дали пів побіди йому. Зосереджуся на перемозі, щоб у наступному році показати ще краще карате, щоб я зайняв перше місце, і це було чесно і достойно. За словами тренера Ігора Долбілова, незабаром почнуть готуватись до нових чемпіонатів. Данило Шкарубський у цьому році в дитячому чемпіонаті України останній рік виступав такий, грюкнув дверима. У наступному році він буде виступати не в дитячому чемпіонаті України, а серед кадетів. Це вже буде відбір на чемпіонат Європи. А Кирило ще буде у наступному році виступати в дитячій Україні. Також є першість Європи. Багато тренуватися, як я говорив своїм вихованцям. Терпіння та праця все перемагає. Тільки так, через роботу, через терпіння, приходить у свій час і вони перемагають. Вікторія Чернявська, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується. Зустрічайте ранок разом з нами. Не перемикайтесь.